Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 44-та доба героїчного спротиву українців. Ми крокуємо до перемоги, однак це важка та сповнена горя дорога. Сьогодні ворог цинічно обстріляв пасажирів Краматорського вокзалу, які готувалися до евакуації. Росія також продовжує наступ на сході України, але наші збройні сили дають відсіч агресору. Про головне на цю годину – далі у випуску. Наразі ситуація на Дніпропетровщині контрольована. У громадах все спокійно, кажуть у штабі оборони області. Хоча сьогоднішня ніч і перша половина дня знову були тривожні. Лунали непоодинокі сирени, але, на щастя, обійшлося без обстрілів. Зараз йдуть жорстокі бої за населені пункти Херсонщини, що межують з Криворізьким районом. Але на території області ворога немає. Наші кордони під надійним захистом Збройних сил України. Все добре, працюємо. Цих організмів бездушних можна порівняти, знаєте, із зомбі з фільму. Вони лізуть, не розуміючи сюди, чого вони сюди лізуть. А наші хлопці їх зустрічають і дають гідну відсіч. Віримо Збройним силам України, нашому президенту. Ми єдина нація, ми українці, здолаємо ворога. Однозначно, перемога за нами. На жаль, 7 квітня деякі території області, зокрема Зеленодольська громада на Криворіжжі, зазнали ворожих повітряних ударів. А в селі Мар'янське Криворізького району на узбережжі Каховського водосховища сталася трагедія. Російські окупанти обстріляли градами човен, який рухався з боку села Первомаївка Херсонської області. Люди по воді намагалися втекти з окупованого регіону, але не дійшли до берега 70 метрів. Двоє дорослих чоловіків та жінка загинули на місці. Пізніше померла і 13-річна дитина. Сімох українців ушпиталили, ще двійко зникли безвісти. Це був вже 7-й евакуаційний рейс водою. Через обстріл окупантами мирних мешканців правоохоронці Дніпропетровщини відкрили кримінальне провадження. Зрадник у рясі. На Дніпропетровщині за співпрацю з країною-агресоркою затримали священника Української православної церкви Московського патріархату. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. За даними слідства, ПІП з першого дня вторгнення Росії під час богослужінь публічно підтримував позицію патріарха Російської православної церкви, висловлював свою підтримку окупантам і виправдовував військове вторгнення в Україну. Також настоятель храму надавав вказівки прихожанам про надання допомоги Збройним силам Росії. Затриманому попу повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування проводять слідчі СБУ у Дніпропетровській області. В Україні запрацювала цілодобова гаряча лінія для родичів загиблих внаслідок російської агресії. Про це повідомили у Нацполіції. За номером, який ви бачите на своїх екранах, оператори проконсультують та нададуть роз'яснення щодо процедури поховання. Після проведення судмедекспертизи та встановлення причини смерті тіла загиблих передадуть родичам. Поліція просить використовувати анонсовану телефонну лінію чітко за призначенням. З усіх інших питань звертайтесь за номерами поліції вашого регіону. ДСНС та мобільні оператори запускають систему швидкого оповіщення. Використовуватимуть технології Cell Broadcast. Тобто у разі надзвичайної ситуації повідомлення про небезпеку з'являтиметься поверху всіх програм або заблокованого екрану телефона. Сповіщення супроводжуватиметься гучним звуковим сигналом. У службі порятунку кажуть, ця ініціатива задля оперативного інформування населення. Перші тестові смски від ДСНС вже незабаром надійдуть абонентам. Там «Київстар». Про важливе через мультики. Державна служба з надзвичайних ситуацій подбала і про інформування дітей. Рятувальники створили мультиплікаційний ролик про правила поведінки в разі оголошення повітряної тривоги. У хвилинному відео декілька варіантів розвитку подій. Якщо сирена заскочила дитину у школі, варто виконувати те, що каже вчитель, а в укриття із собою взяти їжу та портфель. Якщо почули оповіщення вдома, треба поводитися спокійно, вимкнути прилад, світло та перекрити газ. Далі зібрати їжу та воду, тепло вдягнутися і сховатися в безпечному місці. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Світ має це побачити. МВС України разом з експертами Google розпочали проєкт з оцифрування наслідків російського вторгнення. Мета – фіксація завданих окупантами руйнувань в українських містах та селах. Реалізація ініціативи стартувала зі звільненого міста Ірпінь на Київщині. Роботу розпочали одночасно декілька команд, аби максимально охопити всі населені пункти, що зазнали найбільшої руйнації. Інформацію розмістять на Google Карт. Окремо створять сервіс і для правоохоронців та рятувальників, які можуть використовувати його як інформаційно-довідковий ресурс для координації дій та додаткової фіксації стану речей у регіоні. Перші результати з'являться вже наступного тижня. Цей проект буде і в загальному доступі для широких верств населення, для людей, які хочуть розуміти об'єктивну інформацію, а не якісь маніпуляції чи там фейки, які розповсюджуються країною-агресором, про те, що вони не наносять шкоди там цивільній інфраструктурі, що вони не наносять шкоди населенню, там будинкам житловим. От якраз в цьому форматі все світ зможе переконатись про те, що це не відповідає дійсності. Все зруйноване відновимо разом. В Україні створили проєкт «Добробат». Його головне завдання – відбудувати міста та села, зруйновані внаслідок війни Росії в Україні. До справи пропонують долучатися електрикам, монтерам, будівельникам та просто небайдужим українцям. Лише за день проєкт отримав понад 1000 заявок від добровольців. Перша група із 60 людей вже сьогодні розпочала розбирати завали, прибирати територію та відбудовувати село Бородянка, що на Київщині. Записатися до будівельного батальйону може кожен охочий через телеграм-бот, який ви бачите на екрані. Майже 15 тисяч українських родин готові тимчасово прихистити дітей, які через війну залишилися без батьків. Їхні заявки протягом місяця отримував бот в Telegram «Дитина не сама». 290 заявок надійшло з-за кордону, з них вже 4 організації подали документи. Ще понад 60 зроблять незабаром. Нагадаємо, чат-бот «Дитина не сама» запрацював на початку березня. Його створили за ініціативи уповноваженої президента України з прав дитини. Якщо ви хочете прихистити малечу, достатньо оформити онлайн-анкету, вказати регіон, персональні дані та контакти. Щойно з'явиться самотня дитина, на зв'язок вийдуть представники служби у справах дітей. Дніпро щодня приймає до 1000 вимушених переселенців. Люди здебільшого евакуюються зі східних областей України. Тимчасовий прихисток для жінок з дітьми та пенсіонерів надає Центр матері та дитини в районі залізничного вокзалу. З тими, хто врятувався від війни та їде світ за очі, спілкувалися наші журналісти. Мрію вернутися. Це родинка, це баба, це дом, це Україна. Я молюсь за людей, щоб вони були там, щоб ми перемогли, вони вернулися. Кожен в свій день. Неважливо, який він буде. Цілий чи не цілий. Поки ми спілкувалися з Оленою, проснувся її синочок. Донька ж безтурботно гралася з новими друзями. Жінка з двома дітьми приїхала із села Велика Новосілка Донецької області. Другий день мешкає у Дніпровському центрі матері та дитини і паралельно шукає тут постійне житло. Хорошо, прийняли, поселили, покормили, не виганяють, поки ну, живете, поки щось знайдете. Нам подобається, все устраює. Дякую большое всім. А це маленька Вікторія зі Слов'янська. Вона, на відміну від мами, інтерв'ю давати не соромиться. Розказує нам про шлях до Дніпра. Ми дуже плохо приїхали. І скучила по папі. Ми їхали, та папи там. Не страшно? Та ні, ми там до вечора, до ночі їхали. Для мене так, у мене була іскорка. І ще, щоб я була леопардом. Тільки-но діточкам волонтери привозять смаколики, їх відразу віддають у маленькі рученята. Барні, барні, хто любить барні? Дівчата, йдіть сюди.
Солодощі тут завжди в попиті. А ще дитяче весняне взуття. Харчування привозять волонтери, однак бракує одноразового посуду. Дозвілля в дітей також розплановане. Розважають аніматори або ж влаштовують майстер-класи прямо в ігровій. Сьогодні з дітками виготовляють ляльки-мотанки. Мотанка – це все була українська лялька, да? Тому ми хочемо хоч частиночку любові, тепла передати дітям. Да? Тому ми для цього робимо все. За останні 4 дні людей побільшало, розповідають у центрі. Зараз наплив мешканців Луганської та Донецької областей, де ворог концентрує свої війська. У центрі матері та дитини приймають її пенсіонерів. Ніні Григорівні 90 років. Вона виїхала із Сєвєродонецька. Із 10 часов до 1:30 стріляли. Стекла, ні в кого стекла нету, всі стекла побиті вниз на асфальті. Все. Та взагалі новий район повністю розбитий, такі дома всі висотні, а то передати не можна. Дочка бабусі наразі шукає житло у Дніпрі, адже перебувати в цьому центрі можна лише добу. Ми є транзитом, ми розташовуємо на одну ніч, максимум на добу, щоб люди змогли з своїх автобусів евакуаційних, потягів евакуаційних перепочити, поїсти, кому треба там діткам підгузки змінити. Так само у нас є велика кількість дорослих, які евакуюються, які також потребують цих засобів гігієни. Як вдячність за притулок у Дніпрі лишають на стіні центру свої малюнки. На них залишають побажання миру і слава Україні. Анна Гребенчук, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Хвостаті переселенці. У Дніпрі приймають тварин з Харківського екопарку, який постраждав від ворожих обстрілів. Вже вдалося евакуювати до 1,5 десятка котячих, серед них і тигриця Даліла. Після перепочинку вона вирушить у звіринець до Києва. У планах евакуювати ще ведмедів, вовків та пуму. Разом з цим до Дніпра перевозять і собак з різних регіонів України. Дніпровські комунальники врятували вже 80 собак з Донеччини та Луганщини. Більше інформації у нашої Анастасії Вільхової. Ця тигриця на прізвисько Даліла – переселенка з Харкова. Зазвичай щоденно вона з'їдала 10 кілограмів телятини. Проте через стрес та важку дорогу її раціон скоротився майже вдвічі. Він перенес тяжелу дорогу, помимо того, що він слышав і взриви, і все. Тобто він, звісно, в стресі, але ми сподіваємося, що в скорому часі він відійде і все буде у нього добре. Даліла прожила в екопарку 8 років. Вона – матір десятка тигренят, які за ці роки роз'їхалися по зоопарках України. Банзай – її постійний партнер, поки лишився в Харкові. У Дніпрі тигриця довго не затримається. У місті немає спеціально облаштованого місця для її утримання. Тому незабаром Даліла попрямує до столиці. Я думаю, йому залишилось тут, в цій маленькій клітці, посидіти максимум кілька годин, після цього він вже буде в просторному вольєрі в місті Києві. Дніпро евакуював з екопарку з 1,5 десятка котячих. У планах допомогти врятувати всіх тварин, які там лишилися. Із всіх повреждених вольєрів ми всіх тварин вивезли. Річ зараз ні о якому усипленні йти не може. Все, що залишиться в фельдман-екопарку, ми будь-якою ціною вивеземо, приложимо максимум для цього зусиль. Мелких тварин фельдман-екопарк самостійно роздає, а от крупних, там, кошачих, медведів і так далі, то есть ми оказуємо допомогу. Дніпро – великий логістичний центр для переселенців з гарячих точок України. Знаходять прихисток і собаки. Уже врятували від війни 84 лапих. Аби нагодувати їх, до комунальників із зооконтролю приїхала гуманітарна допомога. Це корми від UA Animals, волонтерів Києва та Франкфурту та фонду «Хвостаті заручники війни». Те, що добро переможе, точно знають Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Вони не говорять, але вміють заспокоїти. У Дніпрі після 1,5-місячної паузи відновив роботу акваріум ДНУ. Більше ніж сотня видів риб, черепахи, а також знайомий багатьом дніпрянам крокодил Гена. Познайомитися з водними мешканцями різних континентів цікаво і дорослим, і малим. До того ж, на час війни для наших захисників та переселенців вхід до акваріума безкоштовний. Які бажання загадують золотій рибці, розкаже наша Ольга Величко.
Від крихітних блакитних неонів до хижих зубатих піраній, а ще червоновухі черепахи, карпикої, соми. Після півтора місяця війни відчинив свої двері Дніпровський акваріум. Єгор з донечкою Анастасією у мирний час часто відвідували його. Тож цього разу знову прийшли помилуватись акваріумними мешканцями. Тут і риби і чайка. Чайка тут, так? Да? Так. Да. І черепахи є? Так. Бо там наверху, наверху. Мов магніт притягує відвідувачів рожевий Гурамі. Йому всього 3 роки, проте він ще змужніє, кажуть науковці акваріума. А ще в нього виросте чоло. Харчується Гурамі спеціальними гранулами та найбільше полюбляє гарбуз. Ми його годуємо раз на день, кидаємо йому десь близько десятка отаких от кусочків гарбуза, і він їх з'їдає. Ну, зазвичай він справляється 5 хвилин. Він насамперед вегетаріанець, але в нього є своя територія, яку він захищає. Тому багато хто думає, що він дружить або там цілується. Насамперед він захищає свою територію. Тобто він мене зараз бачить і просто відганяє. Та найбільша зірка – нільський крокодил на прізвисько Гена. У Дніпровському акваріумі він вже майже 30 років. З дитинчати він перетворився у здоровання завдовжки майже 3 метри. Гена невибагливий, їсть раз на тиждень, смакує курятину і рибу. А ще любить турботу. Ми його годували днями, тому він зараз сидить і жде наступного разу. Коли він голодний, він навіть вилазить на решітку лапами, може навіть показувати свою морду мені туди. Йому треба дати їжу, і тоді він злазить назад, і з'їдає, і коли він наївся, його навіть можна почухати. Я це роблю палкою, і йому це дуже подобається. Він вигинається як котик, такий дуже тактильний. Познайомитися з рибами можуть і місцеві, і гості Дніпра. Дорослий квиток коштує 50 гривень, дитячий – 20. А для військових ЗСУ та тероборони, а також переселенців, вхід безкоштовний. Якщо вони вирішать одиночно прийти, вони можуть нас відвідати безкоштовно, пред'явивши якісь посвідчення або що в них є. Або це можуть бути організовані групи, коли направляється письмо на університет, і університет нам спускає з дозволом, согласовується дата, коли вони приходять, щоб не було накладок, і їм також буде безкоштовно прочитана екскурсія, повністю ознайомлена з всіма мешканцями, що в нас є. Наталя з сином Артемом дивилася війні в очі. У Харкові біля будинку їхніх сусідів розірвався снаряд. Тікала родина з міста під вибухи. Взриви, бабахи, як літали ракети, все це ми слышали. Ні, ночі я це спомінаю, не можу потихоньку заснути. Це для мене шок уже. Артем сьогодні святкує свій 8-й день народження. У подарунок – візит до акваріума. Рішили йому зробити подарок, залізли в інтернет, побачили, що сьогодні відкриття. І от попали сюда, здорово. Емоції положительні теж нужны. У нас для тебе є такий невеликий сувенірчик. Бачиш? Знаєш, що це? Це зуби крокодила. Ну, покажи. Ти що бачив. Так. Вони в нього випадають достатньо часто, і ми їх достаємо, і от таким от хлопчикам, як ти, можемо подарувати. Із Сєвєродонецька приїхала Олена. Жінка каже, прийшла подивитись на рибок, аби бодай на мить забути про жахіття. Бачили крокодила величезного, звичайно, вони сплять, але цього разу подивилися, як він рухається. Дуже цікаво. Акваріум працює щодня з 12 до 16, окрім понеділка та вівторка. Під кінець екскурсії можна загадати бажання. І нехай золота рибка обов'язково його здійснить. Я хочу, щоб закінчилась війна, ми победили і все було добре. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Аграрний героїзм. Попри військову агресію Росії, в Україні триває посівна. Вперше за роки незалежності фермери сіють під сиренами, обстрілами та вибухами. Наголошують, незважаючи на проблеми та ризики, панікувати не мають часу. Вкинути зерно в землю треба впору, аби країна була з хлібом. Аграрії Дніпропетровщини теж формують надійний тил. Зокрема, в агрокомпанії KSG Agro, земельний банк якої сконцентрований у Криворізькому та Дніпровському районах, запевняють, поля не гулятимуть, засіють усі. Проте, як хлібороби захищають свій фронт у наступному сюжеті.
У військових фронт там, а наш фронт на полі. Тракторист Олександр Засульський боронує пахоту, готує під посів соняшника. Каже, поки ЗСУ захищають нас на фронті, аграрії в тилу викладаються наповно, щоб в Україні був і хліб, і до хліба. Війна війною, а кормити треба ж людей. Такий настрій панує на полях, які практично межують із тимчасово окупованою Херсонщиною. Ворог обстрілює, аграрії сіють, не дивлячись на ракетні атаки. Агрохолдинг КСЖ Агро посівну площу у Криворізькому районі не скорочує. Більш ніж 4 тисячі гектарів під пшеницю, ячмінь, соняшник та кукурудзу. В сільському хазяйстві день корми год. Нам не можна чекати якогось проміжутка. Якщо будемо чекати, земля пересохне, не буде той урожай. Нам треба тільки кожен день максимально використовувати, кожну годину. За словами Олександра Лисового, для весняно-польових робіт усім забезпечені. Заздалегідь придбали паливо, насіння, добриво, засоби захисту рослин. Хоча цьогоріч витрати на гектар зростуть, сіяти треба, бо на кону – продовольча безпека країни. А урожай, можливо, що буде по валу менший, може бути, ну, зв'язку з тими з бойовими діями, бо через багато ж земель, де понакидали цих мін, снаряди, поки розмінили, поки, щоб сроки не потеряти сівби. Ну, я думаю, в течение місяця все це закриється і люди вийдуть у поля, засіють, обсіють. Голоду не буде, так що не переживайте. Сьогодні аграрії не беруться прогнозувати, яким буде врожай 2022 року. Та сподіваються, не гірший за торішній, говорить керівник Новопокровського відділення КСГ «Дніпро» Василь Гурін. Кожен повинен робити те, що вміє, добре, гарно робити. Ми, хлібороби, вміємо вирощувати хліб, ми повинні вирощувати хліб. У Дніпровському районі області КСЖ Агро цьогоріч засіє 5 тисяч гектарів. Зерно соняшника та кукурудзи кинуть у землю в середині квітня. О зимі пшениця та ячмінь перезимували добре. Найближчими днями паростки захистять від шкідників та хвороб. Пішли посівам на користь нещодавні дощі. Вона знаходиться в доброму стані, розкушилася. Видно по кольору, що вона накормлена. Є 3 продуктивних побіга. Ну, і це, я думаю, буде добрий. Може бути тут добрий врожай. 3 коренева система розвивається. Посівна цієї весни – то другий фронт. Тракторист Володимир Півень адаптується до нових умов. Каже, економіку поставити на паузу не можна. Тому я працюю на землі з хорошим настроєм. Весна, сонечко світе, якраз те, що треба. На Дніпропетровщині посівна триватиме до кінця весни, початку літа. Загалом аграрії працюватимуть на більш ніж 1 мільйоні гектарів землі. Загалом, значить, ранніх ярових культур заплановано 165 тисяч гектарів, значить, з яких 42% вже посіяно. Нам необхідно в області за весняний період засіяти 1 180 000 гектарів. Більша частина із цього вона приходиться саме на соняшник. Планується засіяти 610 тисяч гектарів і кукурудза десь близько 300 тисяч гектарів. Держава намагається допомогти фермерам із посівною. Мінагрополітики запустило онлайн-опитувальник, де можна розповісти про проблему. І міністерство обіцяє підтримку. Також працює програма бронювання людей. До армії не беруть фахівців, які критично важливі для посівної. Цьогоріч аграрії – то українські сільгоспвійська. Фермери кажуть, вони на своїй землі і нікуди з неї не підуть. Перемога буде за нами. Все буде добре. Все буде Україна. України в серці вам бажають. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Міграційна служба Дніпропетровщини відновлює роботу. Знову працюють всі відділення у Дніпрі, а також окремі підрозділи у Кривому Розі, Павлограді, Синельниковому та Кам'янському. Зараз готують відкрити сервіси у Новомосковську та Нікополі. Служба надає всі адміністративні послуги, що й до війни. З 24 лютого у Дніпропетровській області оформили майже 1500 ID-карток та 3500 закордонних паспортів. У міграційній службі попередньо Переджають, через воєнний стан строк виготовлення документів може бути подовжений. Переселенці можуть звертатися до них на рівні з мешканцями Дніпропетровщини. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії 056 720 30 17.
До нас звернулося близько 250 осіб, які зверталися за отриманням адміністративних послуг на території Луганської, Донецької, Харківської областей, однак не отримали виготовлені документи. Зараз головним управлінням Державної міграційної служби вживаються всі заходи для того, щоб виготовлені документи були передані до міста Дніпра і вручені вже нашим переселенцям. Будь-яка особа, яка на даний час знаходиться на території міста Дніпра або тих територіальних підрозділів, які я назвав, які надають адміністративні послуги, може звертатися так без і отримати будь-яку послугу. Слава Україні! Під такою назвою Чехії випустили колекційну банкноту. Її у символічних синьо-жовтих кольорах розробила чеська дизайнерка Єва Гашкова. На аверсі вона зобразила берегиню з Майдану Незалежності, що знаходиться в серці Києва, а на реверсі – Софійський собор, над яким майоріють синьо-жовті стяги. Новою банкнотою не вдасться розрахуватись. Замість номіналу вказаний 2022 рік. Зате її можна придбати. Колекційну купюру вже виставили на продаж за 1500 крон. Це десь 2000 гривень. Українську новинку випустили накладом 20 тисяч екземплярів. Всі виручені кошти підуть на допомогу українцям. І корисна інформація на сам кінець. У регіоні вже відновили роботу 153 автобусні маршрути за найпопулярнішими напрямками. 13 з них за останній тиждень. Транспортне сполучення налагодили між Дніпром, усіма райцентрами та містами обласного значення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Розклад руху можна уточнити на автовокзалах. У регіоні вже відновили роботу 23 з 29 автостанцій. Разом переможемо! Все буде Україна!